Добровольцем пішов захищати країну. В обласному центрі попрощалися з 32-річним військовослужбовцем. Купив швейну машинку і розпочав власну справу. Переселенець із Бахмута розвиває швейний бізнес у Хмельницькому. Інжир, хурма та мандарини. Понад 30 видів рослин, здебільшого екзотичних, вирощує на власній ділянці хмельницький садівник. У Хмельницькому попрощалися з воїном 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Олегом Бондарем. Його товариш військовослужбовець Руслан каже, на війну Олег пішов добровольцем у червні 2022 року. Загинув 32-річний воїн під час виконання бойового завдання 9 липня цього року поблизу населеного пункту Новоселівка Сватівського району Луганської області. Пообщались так, як товариші. Так, приємна, спокійна людина була. Сусід загиблого Василь Іщешин розповідає, бачились під час відпустки. Розповідав про важкі бої. Через дві хаті ми з ним живемо. Був хороший дуже хлопець. Такого просто не можна розказати, навіть, який він був щирий і відважний. І так само в бою був. Був два рази в відпустку він приходив. Нагородили його медаллю за відвагу. І це він останній раз був. Зустрічалися ми з ним. Ну, буквально. Десь місяць назад. І він каже, буду їхати, тому що каже, я мушу їхати, я з хлопців, ми там службою. Олег до повномасштабного вторгнення працював на будівництві, говорить сусід. Займався футболом, грав у захисті. Любив футбол грати, батько футболістом був за село, потім за район грав, а потім за область навіть їздив. Загинув воїн, каже Василь, від артилерійського обстрілу. Він тримав на собі, каже, цей гранатомет. І 80-й снаряд влучив в цей гранатомет і розірвався. Христе Боже, спочилого раба Твого у покой, як людину любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У військового, каже Василь Іщешин, залишились батьки, сестра, брат, дружина та двоє синів – 4 та 11 років. Поховали бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькому спортивно-культурному центрі «Плоскирів» збирають книги для поранених військових. Про це Суспільному розповіла організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності центру Ольга Шевцова. За її словами, літературу передадуть до різних медичних закладів громади. Уперше такий збір, каже Ольга Шевцова, в центрі оголосили в березні минулого року. Відтоді сюди принесли понад 500 книг різної тематики. Написані українською і в гарному стані. Такі основні вимоги до книг, які читатимуть військові, говорить Ольга Шевцова. З її слів, книгу можна підписати або залишити побажання українським воїнам. Із Бахмута до Хмельницького Вадим Глущенко разом із сім'єю переїхав у березні 2022 року. Ми їхали на Вмання, їхали в Ужгород, де були родичі, але не доїхали до родичів, а тут були знайомі і пустили нас переночувати. Ось так от ми тут і залишилися. 3 січня цього року чоловік дізнався, що власний дім у Бахмуті згорів. З того моменту вирішив розпочати власну справу у Хмельницькому. У нас не було нічого, ми йшли і думали, що подушка була потрібна. І каже, була б наша машинка, ми б шили. І жінка так сказала, з таким, я кажу, давай купимо, мабуть, прийшов час купляти. Вона каже, та який час, ти що, ми ж не працюємо. Я кажу, ну, давай почнемо, давай підемо, подивимося, скільки вона коштує. І от стали шукати, знайшли. Сім'я Глущенко купили швейну машинку 8 березня. З тих пір уже 5 місяців чоловік шиє щодня. Спочатку почав робити мебель. Зробив стілець. Зробив табуреточки, потім кресла, а потім я зрозумів, що тут мало місця, не можу виробляти мебель. І тому, а мені теж подобаються сумки різні, і думаю, я почну робити сумки. Шити навчився із навчальних відеороликів з Ютуба, каже чоловік. Курси в основному для жінок, які тут зараз є. Тому вчився сам, і було велике бажання навчитися цьому. Тому брав і вчився. За словами Вадима Глущенка, не відразу усе вдавалось. Вчився потрошки, да. Я спочатку розібрав я машинки і навчився їх регулювати.
Потім, коли навчився їх регулювати, я почав шити. Почав розбиратися, що бувають різні голки, бувають нитки різні. Вадим Глущенко показує один із своїх виробів. Це шопір. Він носиться на плечі. Його можна легко зложити. Ось так. І він закривається на блискавку. І все. І це яка смітічка. Вона невеличка. Можна носити з собою завжди. Окрім шопорів, чоловік шиє рюкзаки. Говорить, що пошити один такий виріб потрібно 2 тижні. Я майже не показував свої сумки, да? Ну, трошки там і там, ну, в 2 місцях показав. І людям подобались ці сумки, вони купляють те, що в мене є, те, що я розробив. Я питаю, що подобається, що не подобається, якби слухаю людей. Поки що у чоловіка невеликий вибір продукції. На майбутнє планує розширити асортимент продажу. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький. На перший сміттєвий тур їде 30 хмельничан. Перша локація екскурсії – Хмельницький полігон твердих побутових відходів, який діє з 1956 року. Тут долівкою бігають таргани, а сміття – гора заввишки з 8-поверхівку. І продовжує рости, каже представниця Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каретун. Щоріч хмельничани викидають приблизно 106 тисяч тонн відходів. Це саме цифра за 2022 рік. І ми порахували, що, наприклад, в секунду кожна людина з Хмельницької громади генерує 2 кілограми сміття. І, по суті, це є такі доволі великі масштаби. За її словами, полігон планували рекультивувати ще 6 років тому. Збиралися й будувати сміттєпереробний завод, пройшли процедуру тендерів та різноманітних узгоджень. На цьому етапі на заваді став повномасштабний напад Росії на Україну. Та каже, чому саме звідси вирішили почати сміттєвий тур. Коли кожен з нас побачить це сміттєзвалище, він зрозуміє все-таки, що це якась проблема. Різні шкідливі речовини, які потрапляють в повітря. Ми говоримо про ймовірні пожежі, які відбуваються через те, що накопичується метан саме в самому полігоні. На наступній локації, центрі управління відходами, Світлана Каретун розповідає, сміття треба сортувати, аби його якомога менше потрапляло на полігон. Сюди привозять і приносять як відходи, так і речі, які ще можуть комусь згодитися, і які можна взяти безкоштовно від одягу до телевізора чи меблів. Працівник Сергій розповідає, що привозять найчастіше. Найбільше стройматеріали, поліетилен, бумага. Хмельничанин Павло саме привіз у центр старі речі, які десятиліттями, каже, лежали на його балконі. Тисячки байпротувань. Використовуємо там, не знаю, авоськи, а не пакети і так далі. Але просто, ну, зручно загрузити в машину, приїхати сюди. Тут позбуваються свого сміття й екскурсанти. Окремо привезла дитячі речі, і якраз мені сьогодні пощастило, бо забирають на села все. Всі речі обов'язково перемо, прасуємо, віддаємо. Завжди збираю пластик, побутову хімію, батарейки. Десь раз на 2-3 місяці сюди привозимо. Наступна зупинка екскурсії – локація екобусу. Небезпечне сміття, аби воно не потрапляло на полігон твердих побутових відходів і не шкодило довкіллю, збирає у Хмельницькій громаді екобус на 20 визначених локаціях. Це медикаменти, термометри, батарейки, акумулятори, фарби, лаки, клей, ртутноумісні лампи. Їх везуть на підприємства Львова і Києва для утилізації, за яку треба платити. І це роблять за гроші платників податків громади, розповіла Світлана Каретун. Щоб утилізувати кілограм батарейок, треба заплатити 100 гривень, а за кілограм медикаментів треба заплатити 125 гривень. Далі екскурсантів везуть на сортувальний майданчик підприємства «Спецкомунтранс». Тут сортують зібрані з контейнерів пластик та скло. Начальник дільниці сортування Євгеній Дуда каже, найбільше сортують пляшок. На сьогодні відсортовується порядка 12 тонн в місяць. В подальшому вона використовується при виготовленні будь-яких товарів. Тобто віники, сувочки, навіть наш одяг, взуття. Ну, практично абсолютно все. Наостанок сміттєвого туру екскурсантам в Гуфі-центрі показують фільм про важливість збереження довкілля та сортування відходів. Світлана Каретун каже, на другий такий тур уже зареєструвалося 20 хмельничан, тому сміттєві екскурсії продовжуватимуть. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Це присадибна ділянка хмельничанина Віталія Дем'янишина. Тут на 400 чоловік вирощує понад 30 видів рослин різних сортів. Врожай лимонів Віталій Дем'янишин збирає тричі на рік. Це лимон.
Сорт Павловський, я його колись придбав на ярмарці, він вкорінений, тобто це сортовий, це не з кісточки. З кісточки лимон він починає родити десь через 10-15 років після посадки. За словами Віталія Демянишина, він з дитинства цікавився садівництвом. Щоб поглибити свої знання, закінчив університет за спеціальністю плодоовочівництво і виноградарство. Як розповів Віталій, він вже 10 років експериментує на своїй присадибній ділянці, вирощуючи різні види рослин. Інжиро має три сорти. Якщо морози свище 10 градусів, то вона не буде родити. Тому краще всього цю рослинку вирощувати в горщиках, так само як лимони, і на зиму заносити чи в підвал, чи знову ж таки якесь прохолодне приміщення на веранду. І ось вони дозріють десь в кінці літа, в вересні місяці. Мандарини Віталія Демянишина починає дозрівати у грудні. Минулого року з цього невеличкого дерева ми зібрали понад 70 мандаринів. Трошки дерево отримало перенавантаження, в цьому році їх буде дещо менше, але зате вони будуть крупніші. На веранді у садівника ростуть два сорти карликових ананасів. Один плід, каже, дозріває 9 місяців. Плоди, правда, невеличкі, але дуже смачні. Рослинка дуже полюбляє тепло. Температура має бути вища, плюс 15. Тому я навіть на літо його не виношу на двір. Плоди актинідії, різновиду ківі, містять чимало вітаміну С, розповідає Віталій Дем'янишин. Каже, врожай починає збирати наприкінці вересня. Гладеньку має шкірку, плоди її можна їсти зі шкіркою, їх не треба чистити. Серединка така сама, як в ківі. Коли дозріває, дуже смачна, солодка. Обов'язково, щоб вона нормально могла рости і розвиватись, потрібна опора. Ці актинідії приблизно 6 років, в мене тут їх 4 різних сорти. За словами Віталія, уже на начес із ранніх сортів. Вже давно вивели гарні сорта, які і крупні, і безколючкові, і вони смачні. Коли дозрівають, вона реально солодка. Ось можу показати навіть розмір, і це ще не самі великі ягоди. На одному зі своїх персиків Віталій щепив 7 різних сортів. За рахунок цього можна їсти персики навіть з одного дерева до 2 місяців. Це дуже зручно. От, наприклад, самий ранній перший сорт, мостицький надранній, ми його вже з'їли фактично. От ще один є персичок, він вже встиглий. Наступний сорт буде дозрівати десь через тиждень, може чуть більше. Ось там от він є, лісостеповий. Потім є тут ще більш пізні сорти, які будуть вже в другій половині серпня дозрівати. Серед них якраз є і нектаринчик ось такий, він гладкий. Щоб лохина рясно родила, вона має рости у спеціальному субстраті, розповідає садівник. Складається з кислого торфу привозного. В нас, на жаль, торфу такого немає. Туди додається мульча, можна хвойний опад додати, кора додається. І от в такому субстраті лохина буде добре рости. Він має бути легкий, такий повітряний. Тобто в суглинкові, в чорноземі вона ніколи не буде, як би ви не підкисляли. У теплиці Віталій Демянишин вирощує дині та кавуни. У мене виростали максимально до 10-12 кілограм, але, як правило, в нас все-таки вони такі, такого розміру дуже велика рідкість, і в нас ростуть кавунчики невеличкі, по 2-3 кілограма, але зате дуже солодкі, тонкошкірі. Наталя Сідова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.